Далі про підтримку підприємців. Кабмін вніс зміни до програми надання грантів на бізнес. Зокрема, уряд ухвалив рішення щодо розширення напрямків використання мікрогрантів. Зазвичай вони надаються за програмою «Власна справа» і допомагають українцям започаткувати або розвинути свій бізнес. Крім того, прийнято було рішення щодо збільшення термінів на укладання угоди про надання коштів і відкриття банківського рахунку. У Тетяни Бережної, заступниці міністра економіки України, дізнаємось подробиці ось цих змін. Пані Тетяно, вітаємо вас в ефірі. Добрий день. Добрий день. Поясніть там, будь ласка, що там за зміни умов надання грантів? Ну, ось, зокрема, цікавий такий аспект, як зобов'язання повернути грант в разі нестворення обумовленості кількості нових робочих місць. Ще раз доброго дня. Згадаю, що грантова програма «Власна справа» діє з липня минулого року. І за цей час Міністерство економіки, як адміністратор програми, має можливість спілкуватися з підприємцями, які отримують ці гранти, розуміти їхні потреби і побажання. Водночас ми не можемо забувати, що головною метою цієї грантової програми є створення робочих місць, оскільки ми розуміємо, що в період війни боротьба з безробіттям є особливо важливою для нашої держави. І, відповідно, аналізуючи ці обставини і аналізуючи мету створення цієї програми, нещодавно уряд вніс зміни в грантову програму «Власна справа», і ви правильно сказали, що дійсно розширено напрямки використання коштів. Ми розуміємо, що часто підприємці мають потребу в придбанні автомобілів для здійснення своєї підприємницької діяльності. Тому відтепер гроші можуть бути використані також на це. Крім того, підприємці розуміють, що 15 днів для відкриття банківського рахунку, а ті особи, які ще не є підприємцями і хочуть з ними зареєструватися, 15 днів – це замало для цього часу. Відповідно, ми розширили строки до 20 днів для відкриття рахунку і для реєстрації підприємницької діяльності. Крім того, розуміємо, що той, хто отримає грант, має обов'язкове зобов'язання працевлаштувати одну або дві людини. І, відповідно, є тепер відповідне зобов'язання Державної служби зайнятості пропонувати на працевлаштування осіб з числа безробітних, тому що роботу потрібно надавати тому, хто потребує її найбільше. Крім того, дійсно, ви правильно сказали про такі певні нові умови щодо обов'язковості створення робочих місць. Дійсно, якщо особа, яка виграла грант і почала або розвиває свою підприємницьку діяльність, не працевлаштувала особу протягом, або осіб, якщо це два робочих місця, протягом 6 місяців з моменту перерахування коштів, така особа зобов'язана повернути грант назад до держави. Чому? Тому що не виконується обов'язкове зобов'язання щодо створення робочих місць. Нагадаю, що гранти – це безповоротна допомога від держави, проте вони повинні бути повернуті у вигляді податків і зборів протягом 3 років з моменту отримання такого гранту. Відповідно, є певні взаємні обов'язки між державою і підприємцями, оскільки ми розуміємо, що ми повинні створювати робочі місця, сплачувати податки і діяти як одна команда в час війни. Пані Тетяно, а можна уточнити з приводу працевлаштування людей? Там це буде обов'язкова умова працевлаштовувати людей, там, ну, там, рекомендованих з центру зайнятості? Ну, ми ж розуміємо, всі дорослі люди, що можна працевлаштувати, ну, скажімо так, близького родича і начебто платити йому зарплату, хоча це буде такий круговорот грошей всередині родини. Головне, щоб особа була працевлаштована, здійснювала свою роботу і сплачувала податки. Якщо говорити про те, яка роль центру зайнятості в цьому процесі і в працевлаштуванні безробітних, то, наприклад, особа отримує грант, це переможець грантової програми. Далі ця особа отримує пропозицію від Державної служби зайнятості працевлаштувати осіб з числа безробітних. Звісно, що є певні компетенції, вимоги до таких осіб. Якщо особи, наприклад, не підходять, то очевидно, що підприємець може вибрати ту особу, яку він вважає найбільш професійною і доречною для виконання цієї роботи. Найголовніше для держави розуміти, що з такої особи сплачуються податки, сплачується єдиний соціальний внесок, і, відповідно, в нас з'явився ще один новий працівник в державі, а це під час війни є дуже важливо. Тому ми надіємося на те, що всі підприємці зацікавлені в тому, щоб на них працювали ті люди, які здатні виконувати роботу і досягати цілі, які ставлять вони при створенні чи розвитку бізнесу.
Пані Тетяно, а взагалі чому постала така доцільність от перевіряти, чи влаштовують люди на роботу робітників? Наскільки багато підприємців нехтували цим обов'язковим таким положенням? І, власне, як саме відбувається ревізія того, чи правильно і чи виконують підприємці усі умови, як часто до них приходять з перевірками? Я нагадаю з самого початку, що загалом та грантова програма, яка об'єднує в собі і власну справу, і гранти на переробні підприємства, і гранти на теплиці і сади, називається «Є-робота». Відповідно, створення робочих місць – це головна мета цієї програми. Яким чином можна контролювати, чи створюються нові робочі місця у Міністерства економіки, в Державної служби зайнятості? Є постійний обмін інформацією з Державною податковою службою. А вже з Державної податкової служби ми дізнаємося, чи працевлаштовані люди, чи сплачуються з них податки. І, відповідно, ці уточнення зараз у грантову програму внесені для того, щоб зробити таку правову визначеність. Тобто ми розуміємо, що якщо протягом 6 місяців, наприклад, підприємець не працевлаштовує людей, це означає, що він не виконує ту мету, яку він поставив і зобов'язався виконувати перед державою. Тому, відповідно, наприклад, ми можемо сказати, що за результатами першого року програми було, наприклад, видано взагалі 4600 грантів на загальну суму 3 мільярди гривень. З них, наприклад, по власній справі це малі гранти у розмірі до 250 тисяч гривень. Це 4189 мікрогрантів на 1 мільярд гривень. І ми очікуємо, що ці особи, які взяли ці гранти по власній справі, створять 11 тисяч робочих місць. Такі робочі місця створюються, ми бачимо це за результатами обмінів з Державною податковою службою. Проте, щоб умови були ще чіткіші для підприємців, які отримали ці гранти, відповідно, зміни були внесені в постанову Кабінету міністрів. А скільки робочих місць вже створено? Вже створено 8 тисяч робочих місць приблизно і, відповідно, враховуючи те, що гранти надаються постійно. Це хвилі, які тривають безперервно. І особа, яка отримує грант, повинна створити робочі місця не пізніше, ніж 6 місяців протягом зарахування коштів. Відповідно, робочі місця створюються поступово. Тому ми отримуємо такі звіти від Державної податкової служби на регулярній основі. Більше того, хотіла сказати, що постанова розширюється, і з 10 квітня такі гранти можуть отримувати також ветерани та члени їх подружжя в більшому обсязі. Зокрема, якщо є учасник бойових дій, який зареєстрований як ФОП протягом останніх 3 років і вже завершив службу, він може взяти грант у розмірі до 1 мільйона гривень. Якщо це другий з подружжя ветерана чи ветеранки, то це грант у розмірі 500 тисяч гривень. І також гранти для одного ветерана чи ветеранки у розмірі 250 тисяч гривень. Тобто програма в цьому плані також розширюється і змінює свої умови, відповідаючи на виклики, які постають перед державою. Пані Тетяно, дякуємо вам за такі гарні новини і для підприємців, і для тих людей, які шукають роботу, і для держави, якій потрібні податки. Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України, була з нами на прямому зв'язку.